Жителів одного зі спальних районів Одеси майже о першій ночі 14 вересня розбудив гуркіт. Як з'ясувалося, це вибухнула граната на Люздорській дорозі біля розташованого поблизу кафе. На місце події прибули поліцейські та спеціалісти вибухотехніки. Виїздом на місце пригоди співробітників поліції були встановлені всі обставини скоєння вказаної події. А саме було встановлено, що між трьома чоловіками сталася конфліктна ситуація, в ході якої виникла бійка, в результаті чого один із учасників конфлікту кинув у бік опонентів гранату РГД-5. Встановлено, що між невідомим чоловіком і продавчиною виникла сварка. До них підійшли двоє одеситів, які заступилися за жінку. Зловмисник під час конфлікту вистрілив з пістолета в місцевого жителя. Потім у бік другого чоловіка кинув гранату. Сталася детонація, в результаті чого одесит отримав тілесні ушкодження. В результаті вибуху до лікарні було госпіталізовано дві особи, яким надано медичну допомогу. В теперішній час слідчим відділом Київського відділку поліції розпочато кримінальне провадження за ознаками злочину, передбачено статтею 296 частиною 4 Кримінального кодексу України, а саме хуліганство. На теперішній час проводяться всі необхідні слідчі та оперативно-розшукові заходи з метою встановлення місця знаходження особи злочинця та її затримання. Як повідомляють у главку, з місця події вилучені змиви різних речовин: металева скоба, уламки від гранати РГД-5. Слідство триває. Олена Малайван, Віталій Солодухін, Бесарабія ТВ.